10 година ранку 9 травня почалася зі слів «Ніхто не забути і нічого не забуте». Сотні людей прийшли на Алею Слави, щоб шанувати пам'ять загиблих і привітати живих очевидців Другої світової війни зі святом перемоги. З метою забезпечення громадської безпеки та порядку під час проведення масових заходів задіяли близько 2000 поліцейських, 500 військовослужбовців Національної гвардії, 300 співробітників спецпідрозділів поліції з інших регіонів. Для того, щоб віддати шану загиблим, на Алеї Слави кожний мав пройти через фільтраційні пости. А потім вже рівно о 10-й святковою ходою пройшли ветерани, одесити, представники міської і обласної влади, духовенство для того, щоб покласти квіти до меморіалу невідомого матроса. Де зустріли свій перший день перемоги ветерани, вони ще можуть розповісти і самі. День Победы я войну закончил в городе Виттенберге, севернее от Берлина 150 км. День Победы я встретил в Альпах, западные Альпы, 15 км в горах. Я командовал автоматной в то время роты. Эти ощущения, когда кончилась война, да, трудно передать глазами. Я скажу, ехал на лошади, а рота моя шла сзади. Я слышу стрельба, крик, шум. Я возвращаюсь назад, а ребята говорят, война кончилась. Знаете, какое мое ощущение было? Гордость за то, что мы победили. Розповідають вони і про найяскравіші свої спогади. Богдан Михайлович святкував своє 18-річчя з військовими друзями на підступах до Німеччини. Я був на фронті, Третьем Белорусском фронте командовал генерал армии, наш земляк Черняховский Иван Данилович. Он меня, когда было 18 исполнилось, он меня поздравил, когда он проходил, вошел войска перед прорывом обороны Восточной Пруссии в 45-м году, январе месяце. Вшанувати пам'ять загиблих і віддати честь живим прийшли і ветерани міжнаціональних конфліктів. Головні убори! Не живими і мертвими! Герої великої війни! Праве колено! Приклоніть! На жаль, тих, хто власними титанічними зусиллями виборював перемогу, залишилося дуже мало. Одесити бажають ветеранам тільки всього найкращого, а всім – мирного неба над головою. Щоб вони були здорові, щасливі і не забуті нашу країну. День Победы для мене – це святой праздник. Дело в том, что мой дед Гайван Иван Игнатьевич без вести пропал в июле 44-го, нигде похоронен, никак погиб, мы не знаем. Поэтому мы приходим сюда отдать дань всем погибшим. Памятнику неизвестному матросу. Это праздник всех людей, всех республик, всего Советского Союза бывшего. У меня тоже отец и мама воевали на передовой, защищали Ленинград. И поэтому День Победы я всегда стараюсь побывать на таких мероприятиях, на таких митингах и воздать должное всем погибшим в этой Великой Отечественной войне. Урочисте святкування Дня Перемоги продовжилося пам'ятною ходою нащадків тих, хто воював у Другій світовій. Вони з фотокартками і плакатами у руках пройшли до меморіалу на Алеї Слави. Одеса – город герой! Одеса – город герой! Одеса – город герой! Це велика гордість. Гордість і радість. Я благодарна всім, хто отстоял, выиграл эту войну, победил и дал нам жизнь, потому что фашизм – это самое страшное. Святкування Дня Перемоги за годину перейшло до Майдану 10 квітня. Після покладання квітів біля стели ветеранам влаштували невеличкий концерт в парку Перемоги. Ми повинні пам'ятати не тільки в День Победы, но і в обычные дні, що когда-то була війна і наші дедушки були участниками в ней, и мы все-таки победили, и это праздник, и праздник каждый день. У меня лично прадедушка был моряком, и он погиб. Если бы дедушки не погибли, мы бы сейчас, может быть, не жили в такой стране цивилизованной, вольной.
Я бы хотела, чтобы прекратилась наконец-то война на Востоке, и мы наконец-то все объединились и были едины. На жаль, не обійшлося і без конфліктів та провокацій. Напередодні святкування поліція під час перевірки вилучила у правопорушників коктейлі Молотова. І на даний момент затримано десяток провокаторів. Після закінчення офіційної церемонії з нагоди Дня перемоги над нацизмом на Алеї Слави розпочалася акція учасників антиукраїнських мітингів з Куликового поля. Декілька сотень людей, деякі з них були з георгіївськими стрічками, спробували розгорнути червоні стяги з серпом та молотом. Поліція відреагувала миттєво. З підозрою на порушення громадського порядку затримано 7 осіб. А на площі 10 квітня відбувся парад ретроавтомобілів і байкерів. На техніці майоріли прапори України і Одеси. Деякі байкери збиралися їхати під червоними прапорами, але поліція переконала їх не робити цього. Сімдесят один рік тому всі мріяли, щоб війна скоріше закінчилася і над ними простягнулося вільне небо. Такі мрії залишаються в українців і нині.